З початку року в Миколаєві на водоймах загинули 11 людей. Про це стало відомо під час наради з питань безпеки на воді під головуванням першого заступника міського голови Віталія Лукова. Переважна більшість нещасних випадків на воді відбувається влітку під час купального сезону. Семеро з 11 потопельників загинуло під час відпочинку на пляжах міста у літній період, розповів заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Олександр Тунітовський. В Корабельному районі – 3, Центральному – 3, Інгульський район – без загиблих, Заводський – 1 особа. Протягом поточного року на водних об'єктах міста врятовано 22 особи, з них протягом літнього періоду – 17 осіб. На території міста для проведення аварійно-рятувальних робіт, невідкладних робіт на водних об'єктах атестовані 2 аварійно-рятувальні служби. Щороку напередодні купального сезону акваторію миколаївських річок в дозволених для купання місцях обстежують водолази, також наводять лад у прибережній зоні. Там, де купатися заборонено, встановлюють відповідні таблички. Однак деякі люди все одно віддають перевагу відпочинку у заборонених для цього місцях. Корабельний район. 3 особи, з них двоє виявлені в місці відпочинку загиблих. Двоє в місці відпочинку, так. Центральний район, 3 особи загинуло, з них в місцях відпочинку не одної. Одна особа в невизначеному місці після вживання наркотичних речовин. Це поліція займалася, доведена. Центральний, Інгульський район, нема загиблих, я казав. Заводський район, 1 особа. І в місці відпочинку в стані алкогольного сп'яніння. Перший заступник міського голови Віталій Луков каже, щоб запобігти сумній статистиці, слід більш ретельно патрулювати прибережну зону місцевих водоймів. Бюджет на наступний рік нам потрібно буде визначитись, які моменти потрібно передбачити, куди потрібно більше сконцентрувати зусиль організаційних і, можливо, матеріальних, для того, щоб все-таки забезпечити більш-менш стабільний контроль за водою. Також, переконаний Віталій Луков, необхідно налагодити співпрацю з патрульною поліцією міста, яка має право штрафувати порушників, котрі пірнають або купаються у заборонених місцях. Це нам потрібно передбачити, можливо, зразу в бюджеті підтримка і подальший контакт, тобто узгодження дій з поліцією, особливо, знову ж таки, не в усі дні. Да? Ми можемо домовлятися, що це дні таких, особливо вихідні дні. Коли йде найбільш таке навантаження на цю зону. Серед іншого, до правил розміщення МАФів у місті внесуть корективи, що заборонятимуть продавати міцні алкогольні напої біля місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. Ті люди, які будуть вигравати на конкурсі право розміщувати, право утримання об'єктів благоустрою, так ми там написали, да, розміщення на об'єктах благоустрою певних форм архітектурних, малих архітектурних форм, от в тих правилах чітко написано, заборонено реалізацію міцних алкогольних напоїв. Тому то, що цей процес зупинено, це ми можемо громаді про це вже зараз звітувати. У ході наради Віталій Луков озвучив інформацію про те, що для сумісного з патрульною поліцією патрулювання прибережної зони необхідно придбати легкий моторний катер берегової охорони, а також переглянути схему розміщення камер вуличного спостереження за програмою «Безпечне місто». Однак для облаштування таких камер на берегах річок необхідно прокладати електрику та інтернет. Наталія Якобсон, Сергій Каланжов для МСН.